Ребята, сьогодні чисто случайно, не думаючи, не гадуючи, побували на Єлисеївському кар'єрі. Багато про нього нічого не читав. Знаю, що начало його почалось в 1972 году. Тут видобували якісь мінерали, потім щось подорвали і за 3 дня вот это все затопило. Вот получилась такая вот красота. Уже 50 год существует, сюда все приезжают, местные, не местные. Купаються. Сейчас, конечно, в конец бархатный сезон, народу вже поменше. Гляньте, яка красота. Сьогодні ми тут покатались на надувній байдарці. Ну, така обична маленька байдарочка. Побачили, що там на середині. Не знаю, щось відсняв, покажу вам, що вийшло відсняти. В общем, таке невеличке відео буде в такому невеличкому форматі. Знято чисто спонтанно. Сьогодні утром просипався, ще не думав, що тут побуваю. В общем, приємного просмотру. Підписуємося на канал.